Сонце, місяць, вітер і прекрасна Уляна. Сьогодні ми читаємо другу її частину. У першій частині ми дізналися, як Янко познайомився з прекрасною Уляною, і як її викрав вогненний змій, і як Янко радився зі своїми зятями сонцем, вітром і місяцем, де він має шукати свою наречену. Вітер король відніс Янка. За три дев'ять земель, щоб він служив в однієї відьми і вислужив у неї коня, на якому зумів би викрасти у Змія свою кохану. Вітер король переніс Янка через гори доли, через моря і опустив неподалік від відьменого двору. Стара відьма саме стояла на подвір'ї, коли Янко відчинив ворота. Що тобі тут треба? вигукнула вона. Я прийшов до вас найнятись на роботу, відповів Янко. На роботу? А ти коней пасти вмієш? запитала стара змірявши його з голови до п'ять лютим поглядом. Чого ж не вміти? Звичайно, вмію. відповів Янко. Ну, коли вмієш, то залишайся. Пастимеш трьох гарних скакунів. Якщо напасеш їх, то за три дні одержиш у винагороду все, що тільки забажаєш. Але якщо вони від тебе втечуть, то позбутишся голови. Сказала відьма. Янко не злякався і залишився. Другого дня вранці відьма вивела у двір трьох гарних коней. Це були її дочки. Янко погнав їх на пасовище. Іде собі слідом за кіньми і думає Не така вже й тяжка робота трьох коней напасти. Та тільки но він пригнав коней на луг, як вони раптом перекинулись в голубів, і фр. усі троє здійнялись в повітря. Ну й коні ж у тієї відьми, щоб їх чортяка вхопив. Подумки вилаявся Янко, сумно дивлячись на голубів, які кружляли вже аж під хмарами. Раптом він згадав про своїх зятів, і мерщій увіткнув у землю порожнисту паличку. Тієї ж миті до нього прилетів вітер король. Чого ти мене кликав, Янку? Та нехай їй грець, тій бабі, звеліла мені пасти коней, я пригнав їх на пашу, а вони враз перекинулись голубами, і он глянь, аж куди залетіли. Зараз я тобі поверну їх на землю. Сказав вітер король і, простягши Янкові вуздечки, додав Тільки но вони сядуть на луг, накинь на них вуздечки, і вони знову стануть кіньми. Після цього ти спокійно зможеш відвести їх додому. Сказав і зник. А за хвилину знялась страшна буря. Почав вітер голубів шарпати на всі боки, а потім підхопив їх і кинув униз Янковій до ніг. Той швидко накинув на них вуздечки. Голуби тієї ж миті знову стали кіньми і не відходили вже від нього ні на крок. А коли настав час додому повертатися, Янко привів їх за вуздечки аж у двір і передав відьмі. Вуздечки він, звичайно, познімав і залишив собі. Здивувалася відьма, що Янко зумів привести коней додому, але не сказала ні слова. Другого дня вранці. Вона знову вивела у двір трьох коней і звеліла йому їх гнати на пасовисько. Гляди ж мені, щоб вони нікуди не втекли, а то позбудешся голови, нагадала чаклунка. Погнав Янко коней на луг, пильнуючи за кожним їхнім кроком. Та тільки но вони прийшли на пасовисько. Як тут вже розбіглися хто куди, перекинулися у качок і полетіли на озеро. Янко, не гаючи, ні хвилини, увіткнув у землю срібну паличку, і перед ним миттю з'явився місяць король. Чого ти мене кликав, Янку? запитав він. А щоб грім побив ту бабу. вигукнув Янко. Наказала вона мені коней пасти, а коли я привів їх на пасовище, поглянь, що з ними зробилося. І показав на озеро. Не журися, я тобі їх зараз виведу на сушу. відповів місяць король. Він підійшов до озера, опустив у нього білу хустину, і вона увібрала в себе всю воду, качки. Опинилися на суші, і Янко, підбігши, накинув на них вуздечки. Тієї ж миті вони обернулися знов на коней і вже не відходили від Янка ні на крок. Янко увечері повернувся з ними додому. Цього разу відьма здивувалася ще дужче. Коли побачила, що він знов усіх трьох коней у двір привів, але не сказала ні слова, дала Янкові повечеряти, вдаючи, що цілком задоволена ним. Третього дня вранці стара знов вивела у двір коней і звеліла Янкові гнати їх пасти. І погнав їх Янко на пасовище, наполегливо чекаючи, що ж воно буде сьогодні. Не встигли коні на луг прийти, як відразу ж обернулися на високі і могутні сосни. Янко не став довго думати, а відкнув у землю золоту паличку, і тієї ж миті біля нього опинився сонце король. Чого ти мене кликав, Янку? – запитав він. Та от, звеліла мені відьма, хай їй всячина, коней пасти. А вони, тільки но я їх сюди привів, перекинулися раптом у сосни. Поглянь, які вони високі та могутні. Що мені з ними робити? Не журися. Зараз я тобі допоможу. сказав сонце король. А коли повернешся до відьми. Вона тебе запитає, що ти бажаєш одержати за свою службу, то ти не проси нічого іншого, а тільки коня, що на смітнику лежить. Сказавши це, сонце король кинув на сосни пекуче проміння, що з них аж обгоріла, глиця посипалася і почала лускати кора. Не витримавши такої спеки, сосни знов обернулися на коней. Янко мерщій накинув на них вуздечки і повів додому. Відьма аж засичала від люті, проте не подала й знаку, мовивши Ти добре попрацював, я хочу тобі за це віддячити. Кажи, що ти бажаєш. Дайте мені он того худого коня, що на смітнику лежить. Ну й дорень ж ти, навіщо тобі ця коростява шкапа? Та її на попону кури сім років гидали. Краще я дам тобі гарного коня з золотою зброєю. Ні. З мене вистачить і того, що лежить на смітнику. Дайте мені цю шкапу, і більше я від вас нічого не хотітиму. Відповів Янко. Ну що ж, бери, але перш ніж поїхати звідси, тобі доведеться ще трьох кобил подоїти, сказала відьма і люто блимнула на Янка. А чого ж можна і подоїти? Не така вже це і велика робота, відповів він. Відьма усміхнулася і привела зі смітника коня. А ця худа шкапа Янкові і каже Янку Янку, молодий принце, я бачу, ти хлопець тямущий, якщо мене вибрав. Коли ти подоїш кобил, відьма звелить тобі в їхньому молодці скупатися. Так ти спершу мене гукни Без мене в купіль не лізь. Не минуло й хвилини як відьма вивела у двір трьох кобил, поставила біля великого кадоба і звеліла Янкові подоїти їх, а молоко вилите в кадіб. Янко виконав її наказ. Тоді відьма загадала йому в цьому молоці викупатися. Ну що ж, купатися, то й купатися. Тільки нехай моя шкапа поруч стоїть. Я хочу після купелі відразу ж на неї сісти. попросив Янко. Гаразд, клич її. погодилася відьма і значуще усміхнулася. Гей, конику мій зі смітника, ходи до мене. покликав Янко свого коня. І той, спотикаючись, немов ноги його зовсім не тримали. Наблизився до Янка і став біля кадоба. Тільки но Янко стрибнув у кадіб, як молоко відразу ж заклекотало і почало кипіти. Не виліз би Янко з нього живий, коли б не кінь. Нахилив кінь свою голову до кадоба і миттю втягнув у себе весь жар. Молоко Захолонуло, і Янко, гарно викупавшись, став іще вродливіший, ніж був. Відьма гадала, що Янко звариться в молодці, а коли побачила, що він виходить із купелі ще вродливіший, ніж був, то завмерла з подиву. Якби Янко такий гарний вийшов із купелі, то я теж викупаюся, стану красунею і візьму Янка собі за чоловіка. Вирішила вона, і мерщій плигнула в молоко. Але кінь тієї ж миті опустив голову в кадіб і весь жар, який перед цим втяг у себе, випустив назад у молоко. Молоко заклекотало, закипіло. І відьма у ньому зварилася. А Янко, швидко стрибнувши на коня, помчав із двору. Коли вони під'їхали до потоку, кінь раптом зупинився і каже Янкові Злізь і як слід вимий мене. Янко негайно зіскочив з коня і заходився мити його в потоці, скинувши перед цим попону. На яку сім років гидали кури. Коли кінь вийшов з потоку, Янко аж скрикнув від радості. Такий з нього був гарний скакун. Шерсть виблискувала, як золото. А коли він стріпнув гривою, то довкола його голови, аж наче яскраві блискавиці засяяли. Не кінь. А красень до того ж крилатий. А тепер випери ще попону, звелів Янкові кінь. Янко намочив у потоці попону, а коли витяг її, то побачив, що вся вона із парчі та ще й оздоблена коштовними самоцвітами. Ну, а тепер сідай на мене і міцно тримайся за гриву. Сказав крилатий кінь, коли Янко накинув на нього попону. Янко з радістю стрибнув на крилатого коня. Кінь відштовхнувся від землі, аж іскри сипонули з під копит і здійнявся угору, швидше од вітру полетів до вогняного двору. А там прекрасна Уляна прала в окропі білизну, і вітерець час від часу дмухав, щоб хоч трохи остудити його. Раптом Уляна побачила, що на подвір'я опускається крилатий кінь, а на ньому сидить Янко. Ходи, моя красуне, я визволю тебе. Тепер ця потвора вже не наздожене нас, сказав Янко, коли крилатий кінь опустився на землю. Але Уляна все ще вагалася. Ой ні, змій нас знов наздожене і розірве тебе на шматки. Тікай, любий мій, поки він не почув, що ти тут, а мене залиш. Та Янко, не слухаючи її, скочив з коня. Обняв свою уляну, посадив до себе в сідло, і тієї ж миті вони зникли з двору. Раптом Зміїв кінь заіржав, та так гучно, що аж луна покотилася подвір'ям, і так стукнув копитом, що під ним аж земля загула. Чого тобі, коню мій?» – закричав Змій. Чи сіно твоє не таке, як золото, чи вода не як вино? І сіно моє, як золото, і вода, як вино, тільки прекрасну Уляну Янко принц украв. Відповів крилатий кінь. Е, не біда. Я ще годинку посплю, годинку люльку покурю. Ми їх однаково здоженемо. Вигукнув вогняний Змій. Ні. Не доведеться тобі більше ні спати, ні люльку курити. Ми не наздоженемо їх, бо їх несе на собі мій менший брат, а він ще прудкіший, ніж я. відповів крилатий кінь. Підхопився тоді Змій, сів на крилатого коня і кинувся наздоганяти втікачів, яких уже і слід прохолов. Зміїв кінь зібрав усю силу. Іначе вітер полетів за братом. Летить, летить і вже бачить його, от от нас дожене. Змій аж кипить з люті, раз по раз підострожує коня, щоб він летів ще швидше і думає про те, яку ж він страшну смерть заподіє Янкові і прекрасній Уляні. Але раптом менший брат кричить старшому Не женися брат за братом, кінь за конем, скинь із себе цю потвору і ходи з нами. Почув це старший брат. Труснув собою, і Змій полетів сторч головою у беззотню. Красуня Уляна пересіла на вільного коня. І коні брати понесли закоханих просто до замку Янкового брата. Старий король уже давно звелів на знак жалоби увесь замок чорним сукном обтягти. Він і королева не сподівалися більше побачити свого сина живим, і раптом їхній янко. Разом із прекрасною нареченою на крилатих конях до замку під'їжджають. У всьому королівстві настала неймовірна радість. Чорне сукно із замку негайно зірвали, а натомість обтягли його червоним, справили бучне весілля, а потім старий король. Посадив на трон Янка, і той зажив зі своєю уляною у щасті і злагоді. Кінець, казочки,